Усім доброго вечора. Ви дивитесь інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Далі коротко про таке. Два мільйони гривень виділили депутати Хмельницької міської ради на закупівлю розхідних матеріалів для дітей з цукровим діабетом. Виставка «Made in Ukraine. Мистецтво батика» діє у Хмельницькому обласному художньому музеї. 71-ша міська спартакіада з легкої атлетики відбулася у Хмельницькому. 2 мільйони гривень виділили депутати Хмельницької міської ради на закупівлю розхідних матеріалів для дітей з цукровим діабетом. Йдеться про тест-смужки, глюкометр та інсулінові шприці. Їх вартість відшкодової програми, яка з січня цього року діє у Хмельницькому. Як отримати матеріальну допомогу на це, розповість Тетяна Ворожцова. Який сьогодні? 6,4, коли в одиничку номера піде, тріли міри, як завжди, поїли. Так відповідає лікарєві Аліна Копач, котра прийшла на прийом з трирічною донечкою Євою до лікаря-ендокринолога. Дитина 10 місяців хворіє на цукровий діабет. Дівчинці щодня роблять ін'єкцію інсуліну. Ми подавали заявку буквально 2 тижні назад. Скористалися, зібрали всі довідки, які потрібні, з садочку, з лікарні, її свідоцтво, її посвідчення, паспорт, код, все позбирали. Оформили і чекаємо, поки результати. Відповідно до плану, а це 5 разів на день Вікторії Нікуліній вимірюють рівень цукру в крові дівчині. Для цього потрібні тест-смужки та глюкометр, каже мама Вікторії Тетяна Нікуліна. Її донька хворіє цукровим діабетом 2 роки. Часто потрібно себе в чомусь обмежувати, потрібно стримуватись, інколи навіть, можливо, образливо, коли однокласники можуть щось їсти, а я не можу. Але це стиль життя. В принципі, я навіть рада, от зараз я веду здоровий спосіб життя, я більше займаюся спортом, я не їм ту шкідливу їжу, яка є дійсно шкідливою для мого здоров'я. Тетяна Нікуліна також подала документи на отримання розхідних матеріалів для доньки. І відповідно до програми обрала новий глюкометр, необхідний для щоденного моніторингу рівня глюкози в крові, тест-смужки та новий проколювач для пальців. Тетяна Нікуліна каже, самотужки придбати ці матеріали неможливо. 120 голочок потрібно на місяць. 120 для ін'єкцій тільки інсуліну голочок. І ще плюс для ланцета, для проколювача необхідно, щоб пальчик проколювати, це теж, считайте, 5 голочок йде. На день. 150 голочок на місяць також. Зараз на обліку в Хмельницькій міській дитячій поліклініці перебуває 90 пацієнтів з діагнозом цукровий діабет, каже лікар-ендокринолог медзакладу Людмила Розсохань. За міською програмою з відшкодування вартості лікарських засобів та інших витратних матеріалів дітям, хворим на цукровий діабет, батьки можуть замовити те, що потрібно саме їхній дитині. Витратні матеріали, тест-смужки до глюкометрів, також ланцети, інсулінові шприци, айпорти для багаторазового введення інсуліну. Також вони можуть взяти додатковий глюкометр для вимірювання цукру. Також вони можуть отримати розхідні матеріали для інсулінових помп. З Хмельницького міського бюджету надали 2 мільйони гривень. На кожного пацієнта це майже 18 тисяч гривень. Аби їх отримати, потрібно надати необхідні документи до відділу звернення громадян Хмельницької міської ради, пояснює начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Відповідно, за зверненням батьків обов'язково при доданій виписному епікризі, як правило, вони всі лежать на стаціонарі в обласній дитячій лікарні, додається епікриз, якому написано, що дитина потребує в подальшому. Комісія засідає, розглядає кожен окремий випадок і надає дітям матеріальну допомогу, різну, в залежності від того, хто яку потребує. За реєстром, який ми отримали зараз, 74 людини звернулися в міське управління і отримали договір на відшкодування вартості лікування. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. Хмельницька міська рада виділила кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації на реконструкцію колеса огляду, що у парку імені Чекмана. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, одна з організацій міста готова взятись за об'єкт. Проектно-кошторисна документація понад 200 тисяч гривень.
нове колесо огляду в районі 10 мільйонів гривень. Ну, я думаю, що хотілося б попасти десь в третину, та, щоб ми за третю частину цих коштів могли відновити старе колесо. Якщо ми закладемо кошти в грудні цього року, якщо вдасться, дуже б хотілося б і тендер провести в кінці цього року, щоб зразу з настанням нормальних сприятливих погодних умов можна було приступати до роботи. На реконструкцію колеса огляду потрібно близько року, каже Василь Новачок. Додає, якщо виділять необхідні кошти, то завершення робіт та введення об'єкта в експлуатацію планується до кінця 2020 року. Ми плануємо повністю замінити кабінки. Дуже багато покрали саме механізмів тягових, так, немає троса, в поганому стані редуктори, взагалі немає щитової. Його повністю треба пофарбувати. Ну і плануємо також зробити підсвітку ілюмінації. Фестиваль «Ізяслав Фест» відбудеться 24 травня на території колишньої садиби Сангушків у місті Ізяслав. Про це повідомляє директор Хмельницького обласного науково-методичного центру культури та мистецтва Андрій Клименко. За його словами, одноденний фестиваль відбудеться у рамках святкування Дня Європи в Україні. Це свій, напевно, і традиційний формат. Тобто ми будемо на стаціонарній сцені, яка є в Ізяславі на території палацу Сангушків. Ми ставимо гарне світло, гарний звук. Ми робимо концерт гурту «Мотрола» з козаками Поділля. Перед цим будуть ще виступати якісь місцеві гуртки, можливо, молодці виконавці. Другі локації в костелі Святого Йосипа ми ще робимо для полуцінювачів, скажімо, духу. Духовної музики, ми робимо концерт органної музики, їде заслужена артистка України Наталя Молдаван, їде камерний оркестр Хмельницької обласної філармонії. Під час концерту на повітрі, на відкритій площадці, буде різноманітне частування українськими фестивалами, коліш, шлик і тому подібне. Андрій Клименко додає, цей фестиваль має на меті привернути увагу громадськості до архітектурних пам'яток району. Ми хочемо звернути увагу на пам'ятки, які є на Ізяславщині, і саме головне звернути увагу на те, що пам'ятки знаходяться в жахливому стані, скажімо так. І що найприкро в цій ситуації, що місцеві, скажімо так, за винятком волонтерів, які час від часу хоча б там прибирають якийсь мусор, місцева влада ніяк не реагує. До 12 травня у галереї «Квартира» Хмельницького обласного художнього музею діятиме виставка «Made in Ukraine. Мистецтво батика», повідомляє науковий співробітник музею Людмила Сковерко. В експозиції роботи 10 художників України, в тому числі і місцевих. Роботи виконані у техніці «Холодний» та «Гарячий батик». За словами Людмили Сковерко, різниця полягає у способі фарбування тканини. Для гарячого батику художник використовує віск із додаванням парафіну. І залежно від того, скільки кольорів має бути у наступній готовій роботі, стільки разів майстер має фарбувати цю тканину. Сам процес досить трудомісткий. Наприклад, якщо тканина білого кольору, а далі на ній мають бути жовтий, червоний, зелений та інші відтінки. Спочатку художник цією сумішю розтопленого воску і парафіну зафарбовує ті частини тканини, які мають залишитися білими, тобто мати колір тканини. Потім весь шматок занурюється у розчин фарби. Після фарбування ми отримали покриті воском білі частинки і весь інший формат полотна зафарбувався у жовтий колір. Завтра на Хмельниччині погода суттєво не зміниться, хоча вдень дещо потеплішає, повідомила завідувач сектору метеопрогнозів Люся Ковалишина. За її словами, протягом цього тижня буде прохолодно, вночі заморозки на поверхні ґрунту. Арктичне повітря, яке цієї доби вторглось на територію Західної України, 8 травня ще буде формувати погоду нашої області. Температура вночі по області 1,6 з позначкою плюс, місцями на ґрунті заморозки 0,3 градуси морозу, а в Хмельницькому 3,5 градусів вище нуля. В денні години по області 10-15 і в обласному центрі 11-13 градусів тепла. Опади ймовірні ще тільки в першій половині ночі. 9 травня опадів не прогнозуємо,
Температура повітря вночі ще досить прохолодна, 0 плюс 5, а на поверхні ґрунту повсюдно заморозки 0,3 градуси морозу, а в день години вже 12-17 градусів тепла. І впродовж наступних трьох діб, там часом невеликий, помірний дощ, в день години можлива гроза, і подальше підвищення температури вночі до 4-9, а в день до плюс 15-20 градусів. Дев'ятнадцять спортсменів Кам'янця-Подільського здобули 5 золотих, 7 срібних та 7 бронзових нагород на турнірі з тхвондо ВТ «Кубок Покуття» в Коломиї Івано-Франківської області. Тренер Сергій Чайка повідомляє, переможцями в своїх категоріях стали Давид Нестеров, Дарія Янчишина, Даніїл Майданюк, Яромир Екштайн та Даніїл Баблунюк. Спортсмени, які мають досвід міжнародних чемпіонатів, на змаганнях виступали у якості суддів. Це Анна Ковчальчук, Валерія Тимчук та Олег Маматов. За словами Сергія Чайки, кам'янець-подільські тхвондисти в складі команди Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді посіли перше місце. 4 золота вибороли хмельницькі тхвондисти на відкритому чемпіонаті Словаччини, повідомляє заслужений тренер України з тхвондо ВТ Сергій Пісоцький. За його словами, переможцями стали Софія Сікорська, Давид Гулій, Анна Калугіна та Володимир Мак. Сімдесят перша Хмельницька міська спартакіада з легкої атлетики серед загальноосвітніх навчальних закладів других-третіх ступенів відбулася у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. У змаганнях взяли участь учні 30 шкіл обласного центру. Більше про перший день змагань розповість Андрій Гуменний. Хмельничанка Люліта Юрченко займалася багатьма видами спорту. Дівчина каже, найбільше подобається легка атлетика. Додає, у цьому виді спорту планує виступати на міжнародних змаганнях. Займалася верховою їздою, танцями, гімнастикою. Я перепробувала багато видів спорту, але саме тут мені сподобалось найбільше. Якщо пощастить, я б хотіла потрапляти на міжнародні змагання. Сьогодні у перший день спартакіади змагаються дівчата. Завтра за медалі боротиме юнаки, розповідає голова методичного об'єднання вчителів фізичної культури Хмельницького Вадим Корочак. Сьогодні змагаються дівчата, в нас були дисципліни, завтра будуть юнаки. У нас були сьогодні дисципліни, це 60 біг, 60 метрів, біг 200 метрів, біг 300 метрів, біг 600. І ось зараз останній вид програми – це стрибки в довжину з розбігу. У спартакіаді беруть участь спортсмени різних вікових категорій, каже Володимир Корочак. Виступає збірна шкіл, так що може бути 11 клас, це може бути 16-17 років. І таки бачу, дівчатка є десь 2007 рік народження. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться о 20:30, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось.